усміхнений, щирий, розумний і відданий патріот своєї України. У липні Маркіяну Нагорнюку мало виповнитися 30 років. Він не був військовим, але й не чекав мобілізації. 24 лютого добровольцем пішов у військкомат. Вже наступного дня у складі Волинської 14-ї бригади захищав столицю. Після Житомирщина, Херсонщина, Харківщина та Луганщина. У Донецькій області він прийняв останній свій бій. Загинув у жорстоких протистояннях, захищаючи трасу життя Бахмут-Лисичанськ-Сєвєродонецьк. Його серце перестало битися 23 травня. Нині у Луцьку з Марком прощаються його рідні, близькі, друзі. Усі, хто знав і не знав його, прийшли віддати шану. Бачите, як батьки хоронять своїх дітей найгірше. Війна – страшна біда, яка сталася з українцями, каже владика Михаїл. Адже нам доводиться назавжди прощатися з найкращими людьми. Скільки б ми не говорили про кількість загинувших, нам близький той, якого ми любимо, якого ми знаємо, з яким ми зустрічалися, працювали. Він нам близький. Це природні речі. Сьогодні в останню дорогу ми проважаємо нашого воїна, якого багато хто і знав, як кажуть, от із такого віку. З дитинства Марка знає Василь Ярмолюк, адже викладав у нього захист України. Завжди і до уроків, і сумлінний, і дружній в колективі. Так що тільки найкращі відповідно враження, спогади про нього. Земля пухом, бо хлопець був шикарний хлопець. Архітектор. Саме таким був позивний Марка у війську, адже ним він був за фахом. Обожнював подорожувати. Брутальні походи по болоту, гори, найрізноманітніший спорт – це все про нього. А ще книги. Багато книг. Гра на гітарі, щасливе життя у Луцьку і багато планів на майбутнє. Допоки клята Росія не прийшла з повномасштабною війною у його країну. Ось такі, як Маркіян, для нас є сьогодні натхненням. Натхненням жити і мріяти. Навіть на фронті людина думає не лише про ворога, а планує запроєктувати якийсь будинок після війни. Запроєктувати свій особистий будинок, своє особисте життя. Але особисте ставить на останнє місце. В першу чергу – батьківщина. Одна з мрій загиблого героя – запроєктувати унікальну будівлю в центрі Херсона. Оселитися з коханою Настею в Харкові і збудувати там школу. На жаль, зараз у неї в руках не весільний букет, а квіти, якими вона встеляє останню дорогу свого героя. Маркіян Нагорнюк спочиватиме на Алеї Слави на кладовищі у гаражді. Так, як і хотів, його похоронять біля його побратимів. Вічна пам'ять, слава і шана нашому герою. Марія Вавренюк, Василь Морищук, 12-й канал.